Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Давно не було у нас відео з лотами, які можна продати, або предметами, які можна продати на аукціоні Violeti. Ось, вирішив вам зняти, трошки нагадати. Зараз практично нічого не купую. От, проблеми з фінансами, трошки розпродаю те, що, в принципі, якби лежали так, або куплялись на барахолках, на різних площадках. А зараз, в принципі, що мені в колекції не потрібно, потрошки розпродаємо. Ось. І, не знаю, було в мене майже десь на відео, продалася така ось настільна медаль Полтава. Вона там підписна з другої сторони. Ось. Це мій фокус. От. І ось в коробочці була продана на аукціоні Violeti. Поїде до нового власника. Ось така ось у нас медаль. От, 1870 рік. Чесно, думав поізучати, що за медаль, але якби мені по даній темі геть не цікаво, тому і вони були виставлені на продажі. Також ось така ось настільна медаль Ленін, 1870 рік. Ось, що за медалі, я ж кажу, тема мене не цікавить. Ось так, що було продано на аукціоні Violeti. Ось така ось теж настільна медаль. Український, республіканський совет ВЛСО. Трудові резерви. За успіх і розвиття спорту. Ну, ось така ось настільна медаль. Хтось колись, мабуть, я так думав, виграв на змагання. Ось. Це такі ось сережечки. Сережки радянські. Якісь там штампи є, ну, вроді би не срібло. Не знаю. О, продалось на аукціоні Violeti. Так що потрошки продається. Так, ось така ось у нас монетка Іспанії. Це саме цікаво, людина купила чомусь одну тільки. Ось, обично мене купую там пару штук, щоб доставка була, ну це купив одну. Одна людина купила одну монету, ну може до колекції не вистачає. Ось такась невеличка, ну цікаво. Так. Ось такі ось у нас. Два Helvetia 1963, а друга 1963, одинакові роки. Тобто теж парою були виставлені і куплені на аукціоні Violeti. Якщо цікавиться, скільки продається, пишіть в коментарях. Наступних відео буду знімати і показувати. Жетони. Такі ось китайські у нас. Що там, гороскоп, індіані, щось. Ну, я таке не збираю, але в мене лежали, колись купив. Вони недорогі, роблені з обичного металу теж. Ну і друга з тієї самої серії. Ну, хто колекціонує, то буде, я думаю, дуже цікаво. Зараз, кстати, виходить українські монети. Рік кролика, рік тригра, БК. Ну, такий жетон. Буде продані на аукціоні Violeti. Ось такий телефончик. Це мій фокус. Сон працює на карту, не перевіряв, лежить уже дуже давно, без дії. Зарядка обична. Поставив, в принципі, заряджається. Поїде, прикупив у мене, поїде до нового власника.
На сим-карту не перевіряв. Колись працювала, зараз не знаю. Просто включив, все. Нема часу його це все перевіряти. Сим-карти переставляти. От, ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Прошу підписатися. Ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Ось. І до побачення.